Доброго дня, любі друзі. Сьогодні ми поговоримо з вами про спекуляції на ринку американських акцій. І почнемо з компанії з тікером RXT. Ви можете бачити її графік у себе на екрані. Тож, вчора була консолідація нижче за рівень цього бара червоного, мінімальна вартість якого $1.28. Але вчора погано відкрився оцей бар. Тобто він відкрився вище за бар закриття пробою ось тут. І тому тільки сьогодні можна розглядати на шорти, якщо буде відкриття по ціні $1.20 чи нижче. Якщо так, то можна спробувати, як то кажуть, зашортіть цю компанію. Тобто коротка угода буде про продаж. І не забувайте про захисний ордер типу стоп-лос, який ви можете поставити, наприклад, за максимум цього бара червоного, тобто по ціні, наприклад, $1.40. Інша компанія Beyond Meat, її графік ви зараз побачите. Ось він. Ми бачимо, вчора був пробій та консолідація нижче за рівень по цьому бару. Це історична подія для цієї компанії, і сьогодні, якщо вона відкриється десь, наприклад, 10.35, десь отут, а краще 10.20 та нижче, то можна її спробувати також відкрити продаж, коротку угоду, і не забувайте про захисний стоп-лос. Але тут ставити за максимум цього бара занадто великий стоп-лос буде і занадто довго чекати на тейк-профіт. Тому я би поставив, наприклад, по 11.25, десь от сюди, наприклад. Ну, подивимось, через декілька годин відкриється ринок американських акцій, і усе стане зрозумілим. Я з вами був Сергій Заботкін. Добре, хай щастить.